ефірі на хвилі громадського Волиня. Сьогодні у нас друга передача циклу «Під градом змін», що виходить щочетверга у прямому ефірі о 18:30 за фінансової підтримки Міжнародного фонду відродження. Найскладніше під час підготовки до сьогоднішнього ефіру було насправді запросити гостей, тому що комусь не вдавалося прийти, був надмірно зайнятий, хтось відверто боявся, а хтось навіть пробував істерити. Ті люди, які до нас сьогодні прийшли, не злякалися. Вони також знайшли час, за що я їм дуже вдячна, і обійшлося без істерик. Я трохи згодом їх представлю, тому що спочатку у нас запланований огляд подій. Поки він триватиме, ви можете, так само як протягом усього ефіру, залишати свої коментарі або ставити свої запитання під онлайн-трансляцією на сайті «Громадське Волинь». Марія Доманська відстежувала події протягом тижня, які відбувалися на Волині. Отож, як вона їх побачила? Давайте подивимось. Щоб перетнути українсько-польський кордон через пункт пропуску Ягодин, доводиться чекати 8 годин, скаржаться люди. Вони також вважають, що прикордонники пропускають окремі автівки без черги. 18 серпня представники правого сектору Волині прибули на волинську митницю, щоб з'ясувати причину кілометрових заторів на кордоні. Вони перевірили порядкові номери автівок у черзі і справді виявили такі, що не значились у списку. За словами волинських прикордонників, винні або люди, які хочуть перехитрити один одного, або їхні колеги з польської сторони. Мешканці села Охнівка Володимир-Волинського району не можуть поділити нової церкви. Частина села каже, що храм мав підпорядковуватися Київському патріархату, а нині там керує священник Української православної церкви. І, кажуть охнівчани, молиться за Кирила. Конфлікт розпочався 7 років тому і зараз загострився через початок війни. Поки проблему не вирішили, одні прихожани ходять в нову церкву, а інші ледь поміщаються у старенькому приміщенні колишнього сільського клубу. У Луцьку відкрили пам'ятник волинянам, які трагічно загинули під час подій на Майдані. Про Василя Мойсея, Олександра Бадеру, Сергія Байдовського, Едуарда Гриневича, Юрія Сидорчука, Івана Тарасюка та Віктора Хом'яка на місцевому меморіалі відтепер нагадуватиме 4-метрова гранітна стела. Нагадаємо, на її спорудження витрачено більше 1 мільйона гривень. Частину коштів виділили з міського бюджету, решту дозбирували люди. Лучанин, начальник управління патрульної служби МВС у Києві Олександр Фацевич, отримав відзнаку «Почесний громадянин Луцька». Вручення відбулось під час урочистої академії з нагоди 930-річчя міста у неділю 23 серпня на Театральному Майдані. У коментарі громадському Волинь Фацевич висловив несподіванку і приємність щодо отримання відзнаки. Також він дав гарантію зосередити свої зусилля, щоб нові поліцейські у Луцьку допомогли мешканцям міста. Луцьк відсвяткував 24-ту річницю незалежності України разом зі своїм 930-річчям. Місцева влада організувала мешканцям обласного центру різноманітні розваги – свято квітів, спортивні змагання, концерт кобзарів, виступи місцевих музичних гуртів. Найпомітнішою у день свят була акція «Волинська вишиванка». Так, кількадесят лучан утворили на театральному майдані цифру 930, стільки, скільки ж виповнилося і Луцьку. Поза цим активісти Автомайдану України організували автопробіг містом та доєдналися до всеукраїнської акції вшанування пам'яті загиблих воїнів у зоні АТО. Так, у центрі Луцька зупинився рух транспорту, звуковими сигналами автомобілів та хвилиною мовчання перехожих вшанували пам'ять за бійцями. Народний депутат України Ігор Лапін, обраний у окрузі в місті Луцьку, заявляє, що Володимир-Волинський міський голова Петро Саганюк пов'язаний із контрабандою на Волині. Про це він повідомив на прес-конференції у вівторок 25 серпня. Зі слів Лапіна, усі корупційні схеми, що відбуваються у Володимирі, пов'язані напряму або опосередковано з чиновником. Усі виявлені факти щодо Володимир-Волинського міського голови нардеп подав до прокуратури. Народний депутат Семен Семенченко приїздив на Волинь, аби улагодити питання щодо призначення нового начальника Волинського обласного управління лісового та мисливського господарства. Так, у середу 26 серпня він улаштував зустрічі з колишніми бійцями добровольчих батальйонів «Азов», «Айдар», «ДУК» правого сектору та членами спілок ветеранів АТО, аби знайти спільну мову щодо нового очільника лісівників Волині. Після годинної дискусії усі дійшли згоди, що повинен бути прозорий відкритий конкурс, який, власне, і вирішить, хто саме керуватиме управлінням. Щоправда, нардеп попросив, аби до конкурсу ні противники, ні прихильники –
нині виконуючого обов'язки начальника Олександра Кватирка не робили рухів щодо його тимчасового призначення. Прожила від минулого четверга. Ви дивитеся передачу «Під градом змін». Сьогодні ми будемо говорити про проблеми освіти, середньої освіти, тільки школи, тому що насправді проблем стільки і тема настільки широка, що ми сьогодні просто не охопимо її. Але настав час представити наших гостей. У нас у студії Ольга Богданович, методист з питань здобуття загальної середньої освіти обласного управління освіти, науки і молоді. Вітаю вас. Доброго вечора, рада. А також Андрій Киця, директор Луцької спеціалізованої школи 1-3 ступенів номер 1 із поглибленим вивченням англійської мови. Вітаю вас, пане Андрію. Добрий день. Перш ніж перейти до запитань, а їх у мене дійсно до вас дуже багато, я думаю, що буде так само багато у наших глядачів, лишайте свої коментарі або запитання під трансляцією на сайті «Громадське Волинь». І ми обов'язково будемо їх зачитувати. Я хочу перед тим статистику озвучити. Ми протягом тижня проводили опитування на сайті «Громадське Волинь», задали запитання відвідувачам нашого сайту, чи задоволені ви рівнем середньої освіти в Україні. Ну, відповідь передбачувана, звичайно. 78 людей встигли проголосувати, 52,56% сказали, що вони не задоволені. 17,95% задоволені, частково задоволені 19% і частково незадоволені 5,13%. Освіта – то є дійсно та сфера, яка охоплює наше життя від маличку до юності, а хтось постійно самовдосконалюється. І надзвичайно несподіваним для мене було відео в Ютубі, яке з'явилося цього тижня. 14-річний школяр уже зміг проаналізувати, що означає школа в його житті, яке місце він взагалі в системі освіти займає, і кожен із нас. І зараз я хочу вам навести фрагмент цього відео, щоб ви змогли почути теж його. В данный момент я сам учусь в школе, да, я школьник, и сразу хочу выделить то, что мне всего 14 лет. Последние 2 года я начал смотреть на образование совершенно с другого ракурса. Знаете, вот если подойти к любому школьнику и задать ему самый банальный вопрос, для чего же ты ходишь в школу, зачем тебе это, то на самом деле он вам ничего ответить не сможет. Ну, а кроме того, ну как зачем, нужно же. То есть вы понимаете, дети ходят в школу, и сами не понимают, не осознают, для чего же они в нее ходят, не отдают никакого отчета своим действиям. Мы отдаем в школе 9 лет своей жизни. И что же мы получаем за все это время? Единственный плюс этого всего, то, что нас с вами учат писать и читать. Но вам не кажется как-то глупо отдавать на это 9 лет своей жизни, когда этому всему можно научиться буквально за год, если даже не меньше? Нам просто-напросто дают совершенно ненужный пакет знаний, информации, который нам, ну, никаким образом не пригодится в дальнейшем жизни. Нас не учат с вами финансовой грамотности, нас не учат расти духовно и физически, то есть самого главного нам не дают. Сам я лично увлекаюсь бизнесом, и, как мне кажется, в своем раннем возрасте я уже сделал достаточно хорошие результаты. Сейчас я активно инвестирую в свое самообразование. И все чаще у меня возникает вопрос, для чего же я хожу в школу? И даже я не могу ответить на этот вопрос. Мы могли бы это время вполне потратить на то, что нам действительно с вами интересно, на наше увлечение. И за это время мы бы стали мастерами бы в этом деле. То есть нас насильно заставляют заучивать ненужную нам информацию, а главным критерием нашего интеллекта является система оценок. То есть получается такая интересная ситуация, то что если мы заучиваем все, то есть нам дают учебник, говорят учи, мы это все учим без всяких вопросов, то нам, соответственно, ставят хорошие оценки. И в глазах общества, родителей мы хорошие, мы умницы и молодцы. Но если же мы начинаем как-то сопротивляться этому всему, то есть не уделять этому просто колоссального внимания, то мы автоматически становимся дураками,
и идиотами в обществе и перед родителями, потому что нам ставят плохие оценки. Школьное учреждение забирает у нас желание учиться, забивает нашу голову горой ненужной информации, убивает нас, нашу уникальность, и, как правило, из школы выходит раб, а не личность. Данило Долалаєв виклав це відео в мережі. Вже за кілька днів воно набрало більше 5000 переглядів. І є багато прихильників думок цього юнака, 14-річного школяра. Він вважає, що діти насправді не розуміють, для чого вони ходять до школи, вони ходять туди із примусу і не усвідомлюють цього. Він також апелює до того, що можна за рік вивчити письмо і читання, а далі займатися саморозвитком і самонавчанням. Можна осилити багато предметів самотужки. Юнак також зауважує, що у школі він не отримує потрібних знань йому, зокрема фінансової грамотності, і не може духовно розвиватися. А ще він наголошує, що великий потік інформації, який просто забиває голову дітям. Ну і в результаті у школі навчаються раби, а не особистості. І з огляду на це я хочу одразу перше запитання своє адресувати пану Андрію, директору Луцької школи номер 1. Як ви вважаєте, у вашій школі раби навчаються чи все-таки особистості? На це питання можу відповісти дуже коротко. Дійсно, особистості. Справа в тому, що рабом себе робить людина сама. Тобто, в першу чергу, ніхто її не зробить рабом, якщо вона не хоче бути рабом. Розумієте? Тобто, думки цікаві, можна сказати, але, ви знаєте, такий філософський закон. Єдність і боротьба протилежностей. Тобто, в кожній тезі, в кожній думці є і позитивне, і негативне. От дивіться, значить, спочатку отримує знання. Значить, в школі діти отримують інформацію. Вони інформацію отримують. Ну, бачите, теза про те, чи багато цієї інформації, це мало, це вже інша теза. Але справа в тому, що в класі знаходиться 30 людей. Комусь подобається ходити до школи, комусь не дуже подобається, комусь, можливо, зовсім не подобається. Це так само, як люди дорослі ходять на роботу. Звичайно, що всі отримують якусь матеріальну компенсацію за свою працю, але разом з тим, одному подобається його робота, він з задоволенням іде на роботу і її виконує, іншому не подобається. Так само, бачите, в школі. Єдине, що я точно сюжетом можу сказати, що абсолютно відсутня мотивація. Тобто мотивація до навчання. Можливо, до кінця не зрозуміло, для чого дійсно оця інформація, яка потім перетворюється на знання. Напевно, людина в 7 чи 8 років ще й важко оцінити і зважити, чи вона буде займатися в майбутньому і яка саме інформація їй буде потрібна. Тому і, в принципі, суть сьогоднішньої школи, особливо початкової і середньої, саме дати оцей основний масив інформації, а вже потім, дійсно, як це у всьому цивілізованому світі є, молоді люди зможуть робити вибір. Чим їм займатися далі? Чи йти в граматичну школу, тобто університет, чи йти працювати за спеціальністю, чи займатися якоюсь іншою справою. Але це вже, коли людина досягає певного віку, тоді вона може свідомо, самостійно зробити цей вибір. І не бути рабом. Щоб не за неї робили цей вибір, вона сама зробить. Але для того, щоб зробити цей вибір, треба якраз мати певний масив інформації. Я в контексті ще буду вам задавати потім запитання, ми будемо повертатися до цього моменту, що дітям не цікаво у школі. І ця, взагалі, тема сьогодні буде пронизана. Ми будемо піднімати ще не раз. Пані Олю, наступного року обіцяє Міністерство освіти вже запровадити 12-річку у школі. Як ви гадаєте, от, власне, це якось більше мотивує, це якось більше зорієнтує школярів, ну, і їхніх батьків, тому що дійсно дитина ще не здатна прийняти самостійне рішення, батьки дуже часто вирішують за неї. Зрозуміло ваше запитання. Я би хотіла дещо продовжити одне-два речення думку Андрія Іларіоновича про ту інформацію, яку ми почули від з уст молодого хлопця, 14-річного. Мені дуже незрозуміло, в якій школі він навчався. І як пропонували здобувати йому ту освіту до 14 років, адже в нас є безліч програм, безліч робочих навчальних планів. Можливо, вибору директор не мав, що взяв тільки такий робочий навчальний план, який ну, для зовсім
загальної середньої освіти, а не спрямованої на вивчення запитів батьків на освіту своїх дітей і можливості дітей здобувати ту освіту. А стосовно вашого запитання, перехід на 12-річний термін навчання. Ви знаєте, мені здається, проблема у тих всіх суперечок, які відбуваються, варто чи не варто, є не поінформованість суспільства про це. Що це таке? Чому саме на таку систему 5-4-3 переходимо, початково 5-4, основна і старша 3? Недостатня така інформаційна політика освіти стосовно змісту навчання, бо це все прив'язано до змісту навчання. Все це прив'язано до зміни програм, відповідно до того, яку мету ставимо для початкової, основної, старшої. І не поінформоване суспільство про те, що на базі перших дев'ятих, ну, по дев'ятий клас, по, як тепер кажуть, що це базова загальна середня освіта, так воно в законі прописано, що вся ця ланка початкова, вона готує дітей до професії, до здобуття професії, до те, чим дитина може, хоче і має можливість займатися далі в своєму дорослому житті. І от відсутність такої інформації, не всі заходять в YouTube чи на сайті освітні, а от загальнодержавних таких мас-медіа не звучить таких інформацій. Не, освітяни чомусь, управлінці, не йдуть роз'яснювати. Чомусь все це йде по, я маю на увазі гілки влади, вищі, ці, що бачать освітній простір, наприклад, своєї Волині нашої, чи міста, чомусь не йдуть і не хочуть розповісти, що це таке 12-річна, а все це йде. От сподіваються, що директор дітям, батькам розкаже, вчитель дітям розкаже, а взагалі отого такої поінформованості щодо самої зміни системи освіти і навчання, вона на даний момент відсутня. Тому йде різного роду коментарі, і людям важко зрозуміти, що дитина в 6 мусить піти в школу, а не в 6-7, так як зараз пишеться в законодавстві. Значить, повна загальна середня освіта, якщо вона в загальній середній школі, то вона в самому школі по типу це 12 років, але загальну середню освіту можна здобувати і на базі основної школи, отримавши свідоцтво, вступивши в вищий навчальний першого-другого рівня акредитації. Люди не знають, що буде з системою таких вищих навчальних закладів першого-другого, наскільки воно буде скорочено. Одним словом, такого обговорення, по-справжньому обговорення, ну, я часто дивлюся, заходжу на сайти і цікавлюся, бо мені до мене дуже багато дзвінків іде таких. От і батьки приходять, цікавляться. Такої поінформованості, ну, в державі не відчувається. Я з вами згодна, і це іде від Міністерства освіти в першу чергу, і науки, можливо. Але і на місцях теж треба працювати. Обов'язково. І з батьками, обов'язково. І з дітьми, і дійсно не отримують інформації. Те, що ви кажете, що, можливо, директор не підібрав навчальну програму настільки, от, щоб було цікаво, тому школяру саме йому. Ну, чесно кажучи, я для себе взагалі це відкриття роблю, що може директор запропонувати таку навчальну програму, тому що реально немає комунікації між управлінцями з освіти, і директори є ж представниками цієї гілки управлінської, і між батьками. Звичайно, можна і батькам закидати камінь в город, тому що не всі батьки цікавляться, вони здають дітей деякі в школу, і далі все, як буде, як попливе, так воно і буде. Я це дуже добре розумію, що тут всі в одному човні пливемо, від багатьох залежить. Але от вчора буквально у Фейсбуці, я не буду називати ім'я людини, яка розмістила повідомлення про те, що от власне не було комунікації з вчителем. Вчитель агресивно відреагувала на запитання про підручники. Чому, запитується? Ну, очевидно, є якісь підводні течії. Чому вчитель так бурхливо реагує? І, до речі, от підручники. 4-7 класи цього року за підручниками будуть працювати інакше, так? І не одразу їх отримають. Так. Те, що вони виготовляються зараз, ті підручники, розсилатися будуть ті підручники відповідно до контингенту, який є в кожному, в кожній території, а далі воно в кожну школу попаде. Проблема була в тому, що не в змісті підручника. Проблема була в фінансовому забезпеченні виготовлення самого того підручника.
Ну і ми знаємо, що Верховна Рада прийняла таке рішення, що депутати Верховної Ради свої заробітні плати поклали, але це як зібрати суму цих грошей, то це 50%. Сум'ятицю вніс бюджет. Закон про бюджет 2015 року і надходження субвенції. І от де кожна дитина, на кожну дитину мають право використати 8806 гривень. Далі множиться на кількість дітей. І далі місто, для прикладу, Луцьк отримує певну суму грошей. І бюджетним законом про бюджет на 2015 рік ці гроші мали право бути використані тільки на ті статті, які прописані в бюджеті. Не було там підручників. В ефірі прозвучало так не один раз, і не в одній студії, прозвучало, що коштом батьків будуть передаватися підручники. Значить, Верховна Рада вирішила, 50% знайшли, далі дозволили змінами до бюджету використати гроші субвенції. Не так написали, написали, що місцева, решту 50% повинні шукати органи місцевого самоврядування. Ну, якщо сказати про теперішні ріки, що як у нас на Волині відбувається, то за результатами роботи 7 місяців є надходження додаткові, ті надходження додаткові спрямовуються на освіту, районні ради і міські ради дивляться, скільки їм грошей вистачить, щоб придбати ті решту, дати в суму грошей до тієї половини, щоб можна було викупити ті підручники і дати цим дітям нашим. Тому що в липні вийшла знову ж нова постанова про внесення змін до бюджетного кодексу, де написано чітко і ясно, такий 18-й пункт, що підручники учням шкіл загальноосвітніх будуть виготовлятися на безоплатній основі. Тобто купувати батьки не будуть, а це буде або місцевий через субвенцію, або державна субвенція. Це ми говоримо тільки про цей навчальний рік. Ми говоримо, що ні, це бюджетний кодекс, який в принципі змінився. І де написано чітко, що безоплатно для батьків будуть видаватися ті підручники. І не про 4-й і 7-й клас. Просто на даний момент нові програми, нова перехід на ці нові програми, які ми здійснили 3 роки, це вже 4-й рік, стосується 4-х і 7-х за новими програмами, яких немає в бібліотеках, бо вони, в принципі, нові. І виникло це питання саме по 4-х, 7-х, тому що всі 1-й, 3-й мають нові підручники, 5-6, вибачте, мають ті з минулих років двох. Залишаються 8-11 класи, які йдуть ще за старими програмами, і підручники теж є. Тому це стосується тільки 4-го і 7-го класу. Отакий колапс вийшов. Коли вони зможуть отримати? Зможуть, вони вже підручники, значить, на стадії завершення виготовлення, надходити будуть у жовтні місяці. Обіцяють нам упродовж жовтня постачати ті підручники. На даний момент вчителям дозволило використати 4-й клас і 7-й клас ще за тими програмами. Очевидно, я не дивилася, це не моя так функція, геть зовсім, кажуть, безпосередньо дивитися, але очевидно, раз міністерство так написало, що ті програми, ті розділи програми, які йдуть на початку, вони ідентичні до тих підручників, які можна використати. Чому так багато підручників по одному предмету? Чому багато авторів? Як вчителі вибирають, за якими підручниками їм навчати дітей? Попередні роки дуже щільно зайнялися вибором підручників, коли започатковувалися це введення нових державних стандартів, що почалося 3 роки вже йде 4-й рік. Міністерство освіти зібрало такі робочі групи авторів підручників по одним і тим же програмам. Група авторів виготовила підручник, зміст наповнила контентом саму програму. І проходило воно через комісії відповідні, які при Міністерстві інституті змісту і методів освіти, і вони отримували гриф. І для того були такі, будемо так, спрямування нашої думки, нашого відношення до того, що вибирайте все, що хочете. Що хочете. Ми робили замовлення такі, але надходили нам часто невідповідно до нашого замовлення підручників. Вчитель дійсно мав право вибрати, але незабезпечене це було право викладати за цим підручником. Тому море підручників різнопланових, різного, будемо казати, методичного наповнення цієї навчальної літератури. Тому
Тому дійсно ми розуміємо, що вчителю дуже складно. До слова, хотілося б, щоб ви, як на наступний ефір будемо готуватись, колись ви будете готувати ефір, щоб думку все-таки рядового вчителя запитали, наскільки йому легко працювати з дітьми, з школярами, саме в навчанні, і не тільки в навчанні, і з батьками. А я в пана Андрія хочу запитати. Як їм дійсно, бо ланцюжок між батьком і дитиною – це є той вчитель, який вчить його дитину. Ви знаєте, я як мама теж бачу багато процесів, які відбуваються зараз у школі, як вчителям непросто, які зараз є непрості діти і батьки нелегші, які просто не реагують на зауваження вчителя, діти, які просто встають посеред уроку, йдуть з класу, і вчитель нас доганяє, потім повертає, тому що показує так свій характер. Пане Андрію, я ще до теми підручників хочу повернутися. Чи не здається вам, чи виникала у вас така думка, що в Києві просто хтось добре заробляє на тому випусканні підручників раз, щораз нові і нові, і складні, дуже часто дійсно не враховані вікові якісь особливості дітей, і вчителю дуже важко орієнтуватися. Ну, ви, напевно, знали мою точку зору. Я вважаю, що взагалі це дуже погано, що сьогодні, скажімо, видання самих підручників поставлено на комерційну основу. Тобто я б їх не назвав навіть авторськими колективами. Це просто групи людей. Я б і не назвав би їх творчими групами. Просто групи людей, які складають підручник, а потім його просто продають. Розумієте? І на цьому заробляють гроші з різних предметів. Якщо аналізувати контент, тобто зміст цього підручника, ну інколи здається дійсно, що не зовсім розумні люди його писали. Розумієте, що або надто розумні. Тобто надмірна складність, вона не є доброю. Що таке підручник для вчителя? Це є інструмент всього-навсього. Інструмент, який використовує для того, щоб навчити учня, або, як я вже казав, передати учням певну інформацію. І ви знаєте, що інколи не тільки учень мучиться з цим підручником, а й вчитель з ним мучиться. Тому що, знаєте, є методика викладання. А інколи цей підручник взагалі, скажімо, не може стикуватися з тою методикою викладання. Я, як фахівець іноземних мов, англійської мови, так я вам скажу, от навіть цей хлопчина, що давав інтерв'ю, він багато говорив про те, про саме прикладні знання, щоб ми їх могли застосувати в суспільстві. Так от, вся методика викладання англійської мови в нас в школі називається комунікативна. Тобто мене, власне, не цікавить такий термін, як знати англійську мову. Знати англійську мову, знаєте, колись в анкетах була така графа, дуже часто писали «знаю зі словником». Це означає «ніяк не знаю». Тобто нас цікавить, чи може людина спілкуватися, чи не може спілкуватися. Тобто у вчителя є інструмент, підручник, він його використовує, але крім підручника є маса інших засобів. Всі сьогодні говорять про певні технології новітні, так? І про комп'ютери, і про скайп, і про телебачення, але не забуваємо, що ще є і дошка, і крейда. Це також дуже ефективні, скажімо, технології. І якщо це все розумно поєднати, плюс взяти оцей інструмент, плюс застосувати дійсно методики, які на часі сьогоднішнього дня, то повірте мені, що інформація буде саме такою, яку сьогодні потребує молода людина, яку в кінці кінців вона себе знайде в цьому суспільстві, маючи цю інформацію, маючи ці знання. І зрозумійте, що от питання, скільки треба слів знати, щоб спілкуватися англійською мовою? Знаєте, один може знати 5000 слів і практично не спілкуватися, а другий знає 300 слів і нормально спілкується. Ну, часом після того трошки руки болять, тому що багато жестами показує. Але він спілкується, тобто в нього вже є оцей комунікативний підхід, розумієте? Тобто він отримав ту інформацію, ті знання, які він вдало застосовує в реальному житті. В спонтанно виникаючі мовні ситуації він спілкується. Ну, а з підручниками, я вам чесно скажу, я можу в даному випадку тільки рекомендації дати. В першу чергу це стосується чиновників міністерства. Давайте, ну, позбираємо кращих фахівців, методистів по Україні з кожного предмету, з фізики, з біології, з хімії. Люди, нехай попрацюють. Я думаю, протягом місяця їм буде достатньо. І зроблять дійсно отой еталон підручника. Я розумію, що він абсолютно хорошим не буде, але хай би він буде наближеним до еталону. Стандарт. Щоб це зробили люди, фахівці, які кожен день йдуть до дітей, працюють з дітьми, знають методики, мають напрацювання, і вони знають, як це зробити. Ви своїм вчителям дозволяєте відходити від
тої букви підручника, скажімо так, трохи робити жвавішими. Вони мусять відходити. Ви зрозумієте, тут такий термін, як забороняє чи дозволяє, взагалі, ну скажімо, немає права на існування. Тобто кожен вчитель – це, по суті, є творча особистість. Ці підручники, що використовуються на уроках, це є тільки підручники, які рекомендовані як основні Міністерством освіти і науки України. А насправді є сотні підручників додаткових. Ви, напевно, чули такий термін – дидактичний матеріал або власні розробки. Тобто вчитель, готуючись до уроку, також перебирає дуже великий масив інформації з одного джерела, з іншого джерела. Сьогодні ви знаєте, що є електронні засоби інформації, із електронних засобів інформації. Тобто до того масиву, що є в основному підручнику, він може взяти дуже багато іншої інформації, яка є і додатковою, і, можливо, навіть тою, що полегшує розуміння змісту основного підручника. І дуже великий плюс, це не те, що директор може заборонити, це навпаки дуже великий плюс для вчителя, який дійсно використовує, шукає ці інші джерела інформації і робить все для того, щоб учень, по-перше, зрозумів добре, як він казав, розжувати його інформацію, зрозумів. І сама подача інформації була цікавою для учня. От тоді буде виникати і певна мотивація, зацікавленість, і процес піде краще. На практиці по-різному, буває. По-різному. Я маю дуже цікаву цифру. 75% абітурієнтів при підготовці до ЗНО займаються репетиторством. Займаються з репетиторами, так? Тобто все-таки виходить, що те, що їх вчать у школі, це недостатня інформація, хоча її так багато здавалося. Можна я вам коротко дав відповідь на ваше запитання, взявши тільки тест ЗНО з англійської мови? Дуже коротко. Взагалі існує чотири види мовної діяльності. Це є говоріння, аудіювання, тобто слухання, читання і письмо. Насправді в ЗНО перевіряється тільки читання і письмо. А два основних види говоріння і аудіювання взагалі там не задіяно, розумієте? Тобто ми вчимо сьогодні комунікації, тобто щоб дитина могла спілкуватися. А для того, щоб виконати тест ЗНО, він може бути глухонімий. Він може бути глухонімий, просто поставити в графі, там де треба, певний значок. Він таки користується читанням і письмом. Половина американців не вміють ні читати, ні писати. Онлайн-трансляції на сайті «Громадське Волинь». Реформи в освіті потрібні, і вони потрібні радикальні, вважає шеф-редактор порталу «Освітня політика» Віктор Громовий. Ми з ним поспілкувалися напередодні за допомогою скайпу, і зараз ви маєте можливість його почути. Що необхідно, на вашу думку, змінити у середній освіті? Треба перезавантажити повністю зміст освіти. Бо той, як кажуть на Заході, курікулум, який є сьогодні, він абсолютно не відповідає запитам 21 століття. Якщо говорити на побутовому рівні, ви чудово знаєте, що всі скаржаться на перевантаженість навчальних програм, їх відірваність від життя і таке інше, це якраз і є зміст освіти. Друге, треба радикально змінити систему управління освіти, ліквідувати ту управлінську вертикаль, яка є, і діє принцип начальник для начальника, і паперопотоки, які звітують, і головне не зробити, а головне прозвітувати, чи якісь формальні показники там кількості грамот, кількості учасників всяких свистоплясок. А головне той результат, який матимемо безпосередньо по відношенню до дитини. Тому треба ліквідувати ту управлінську вертикаль, ліквідувати управління освіти в тому вигляді, в якому вони зараз є, перетворити їх на центри сервісного обслуговування закладів освіти, а не контролюючи, перевіряючи органи, які заважають працювати. Тобто ось все це те, що пов'язано з системою управління. Треба змінити систему фінансування освіти. І я думаю, що єдиний можливий принцип – це гроші йдуть за дитиною, і треба шукати варіанти, як його реалізувати. Не підходить ваучер, то підходить інша форма забезпечення цього принципу. Ну і так далі. Тобто змінювати треба практично все, якщо ми справді хочемо нову освіту України збудувати. Є закон від групи, яка розробляла при Комітеті Верховної Ради Лілі Гриневич,
є закон, який подало міністерство. Я всі ті варіанти, які я бачу, вони передбачають помірковано консервативний сценарій. Тобто революції в освіті вони не передбачають. Якщо мати на увазі те, що я говорив про злом вертикалі, радикально інші принципи фінансування і таке інше. Але є часткові зміни, які, ну скажімо, даватимуть можливість дещо змінити, наприклад, там структура навчання 12 років передбачається. Щоправда, ми і тут будемо оригінальними, ми не робимо 6 плюс 3 плюс 3, 6 років початкова, неповна середня, ми робитимемо, як кажуть, менш травматичний варіант, і початкова школа в нас буде 5 років, тобто буде 5 плюс 4 плюс 3. Я не думаю, що Верховна Рада готова до радикальних змін в освіті України. Я не думаю, що Міністерство освіти теж до цього готове, а якогось серйозного руху знизу, з боку батьків, учнів, цієї громади, освіта не барон Мюнхгаузен, сама себе за чуба не витягне з болота. Сили змін знизу ще не дозріли. Зараз йде колосальний спротив з боку учнів, які відверто не люблять школу, які багато в чому саботують, там, і таке інше, ті маразми саботують, які є в шкільній освіті, бо ну, є абсолютно прості речі, такі як шкільний щоденник, чи ті церемонії. От проведіть опитування, скільки дітей з радістю чекають лінійку на 1 вересня. 0,000. Для і всіх інших це каторга. Скажіть, будь ласка, які треба кошти для того, щоб відмінити оці дурацькі совдеповські традиції, які в нас є? Ніяких. Треба клепку мати. Ну, клепки, на жаль, нам не вистачає. І як же ж без лінійки, як же ж без оцих каре вишикуваних і таке інше, як же ж без моря квітів. Ми звикли до оцих всіх речей. Ну, і рано чи пізно, все ж таки, інтелектуально ми продвинемося і почнемо змінювати освіту знизу, бо змінити її зверху неможливо. Отже, ми почули, що низи дозрівають, але ще не готові до змін. А верхи, Верховна Рада, Міністерство освіти, від яких багато що залежить, насправді не зацікавлені в реформах. У вересні мають розглядати народні депутати проект закону про освіту. І більшість фахівців кажуть, що це чергова формальність, нічого він насправді глобально не змінить, що це просто око замилювання. І дійсно, такі прості питання підняв пан Віктор у своїй розмові. Навіть ту ж лінійку шкільну. Я знаю з власного досвіду, як моя дитина в першому класі 45 хвилин на сонці стояла і мучилася. Це діти 6 років, їм дуже важко. І їх скасувати, ці лінійки, це насправді дійсно таке от просто, ну, потрібне вольове рішення. Чому? Чому не скасують ці лінійки і не зроблять життя дітей легше? Ви знаєте, відповідаючи на ваше запитання, я думаю, чого виникло таке питання, що треба вольове рішення? Чи єсть? Якщо директор школи вважає і хоче, щоб його свято 1 вересня пройшло не так, як традиційно, ніхто йому цього не забороняє. Єдине, що завжди має бути перший урок, бо має бути початок занять. І перший урок завжди він з дзвоником починається. Ніде не написано в жодному документі нормативному, що треба починати навчання з урочистої лінійки. Просто треба провести свято знань. Це радянська традиція. Це ці промови дорослих людей, чиновників, заскорузле, які рядами з'їжджаються по школах, так. А діти їх не розуміють. Надто до чогось прив'язане, до ідеї, напевно, попередньої ще ідеї, за яким жила наша держава ще в ті роки, як він кажуть, совєтські чи совдепівські, як тепер це кажуть, чи совкові. Ніде в нормативних документах, ніде не написано, що має бути лінійка. Має бути, розпочинається навчальні дні, рік днем знань. Пане Андрію. Ну, ніде не написано. Я ви можу, в тому шоці, так? Ні, абсолютно ні. Я не в шоці. Ви готові відмовитись від такої? Я готовий. Я готовий відмовитися. Більше того, я хочу сказати зразу, що я дуже добре знайомий з Віктором Грибовим. Ми неодноразово спілкувалися. Я знаю його ці перспективні ідеї, які, скажімо, і на часі, і навіть, можливо, трошки випереджують час. Тому що там він знає, про що я можу сказати.
печемучі і так далі, печікучі, вірніше, це є такі ідеї, які, в принципі, вже в Японії використовуються, нам ще до них далеко, але ви правильно кажете, тобто ми повинні відштовхуватися, знаєте, від чого? Хто сьогодні є замовниками освітніх послуг? Батьки. Батьки, виключно. Розумієте, тобто ми повинні орієнтуватися сьогодні, власне, на їхній запит. Що вони хочуть для своїх дітей? Ну, в даному випадку дійсно була, скажімо, ну така проголошена теза на рахунок саме 1 вересня. Ну, я знаєте, я сидів так, раніше навіть не задумувався чогось, що дійсно можна просто без лінійки обійтися. Ну, на своєму досвіді скажу, що, як правило, в нас немає цих от в першій школі довгих скучних сценаріїв і так далі. Ну, напевно, не буду оригінальним, скажу, навіть не в своєму стилі, це якось дійсно традиційно воно йде, і навіть не задумувався. Хоча знаю, що багато хто хоче, щоб воно було, знаєте, сам хоче постояти, себе показати. Знаєте, ну, стей представити. Так, знаєте, як, наприклад, старші вчителі, вже за 60 років, ну вже може тяжко працювати, вже якось, і люди думають, щоб відпочити трошки, але каже, знаєте, дайте мені хоч 3 години, то я знаю, що в мене в той день, я собі зроблю зачіску, гарно одягнуся, на люди вийду, покажуся. Тобто, розумієте, людина таким чином соціалізується, тобто виходить з суспільства. Так само, можливо, ну, деякому відсотку і дітей, і батьків, і особливо бабуся і дідуся, ви знаєте, їм приємно, що їхня дитинка йде з гарним бантиком, гарно одягнена, вже до школи з портфеликом. Тобто, ну тут, знаєте, щоб такого не рубати зразу, треба дійсно сісти подумати. Я на сьогодні, чесно вам кажу, я не готовий. Ну, можна сказати, от не буде лінійки і все, але треба, знаєте, почути думку і не тільки Віктора Громового, але почути в першу чергу думку замовників наших освітніх послуг. Батьків, дідусів, бабусів. Можна організувати урочисте посвято для першокласників і все. І так само гарно в кінці року провести старшокласників. Для них ці моменти... Але, ви знаєте, це слово свято ми звикли якось починати все дуже організовано. Це запасний свято. Сценарій. Якщо буде дощ, то ми дійсно в спортзал підемо, і там будуть перші і 11 класи. Такий сценарій теж продумується, але ну, на випадок до що. Віктор сказав, що треба радикальні реформи і скасувати управління освіти. Пані Олю, ви працюєте в управлінні освіти? Ви готові до того, що скасують? Ну, особисто я готова, управлінці чи готові, так, до того, що скасують. Кожному управлінцю потрібно би було знати, для чого це робиться. Бо якщо по-справжньому працюєш в управлінні декілька, вже там десятки років, і розумієш свою функцію в цьому управлінні, що на тебе покладено, за що ти відповідаєш, і як ти маєш організацію здійснити отого, того чи іншого процесу, щоб бачити, для прикладу, освітній простір в Волині, то кожен повинен мати уявлення, що ж, яка ж функція залишається на управлінні. І ці зміни, ну, свідома людина все сприймає свідомо. Якщо ми розуміємо, що йде децентралізація, якщо ми розуміємо, що гроші з освітньої субвенції, ми на кінець це нам зрозуміли, бо практично зрозуміли, йдуть на місцеві бюджети, найкраще було б, щоб вони в школи йшли, директор розпорядником, так як це за кордоном в Польщі робиться, бо директор точно знає, скільки він грошей має, щоб ті гроші не залишалися під кожним учнем, тобто якщо 300 дітей, то 300 на 8, 800 множимо на рік, і директор знав, скільки це по-справжньому треба зробити децентралізацію цю управлінської вертикалі. І насправді, якщо залишається, працює оця ланка, основна ланка освіти, а це школа, бо там вся освіта дається, то управлінець тільки державну політику в галузі освіти, оце його обов'язок, забезпечити на певній території державну політику в галузі освіти. І паніки, я думаю, великої ніякої не буде, аби воно дійсно розумілося, ну, все-таки порядку хочеться, щоб воно було все не внормоване в плані, що от розподілено якось, а щоб зрозуміти було, що ота освіта, основна галузь держави, вона знаходиться... Ну, іде вся держава, освітня політика в одному руслі йде. Щоб було обличчя видно освіти України. Я розумію, чому вас делегували до мене сьогодні, тому що ви прогресивна, мабуть, серед освітян, тому що... Нам в управлінні дуже прогресивні люди працюють, по-справді. Я скажу вам так, що як журналіст я бачу, як співпрацюють, комунікують
освітяни, які в управліннях різних, і директори, і вчителі, то там дуже багато страху, там немає відкритості. Є дуже багато проблем, особливо коли дізнаються, що ти журналіст і мама. Так, то це взагалі, і іноді хочеться розв'язати якесь таке елементарне питання, яке забезпечить трішки комфортніші умови перебування дитини в школі чи в класі, а зіштовхуєшся з таким непорозумінням. І, я не знаю, чому так, тому що не готові, напевно, ще до цієї відкритості саме люди, які працюють в системі освіти. І дійсно, ми сьогодні говоримо, от ви кажете, так, може директор підбирати якісь навчальні програми, вчитель може цікаво уроки проводити, але в реалі ми бачимо, що дуже часто відбувається все не так. І я хочу, щоб ми зараз з вами почули думку лучан, ми поспілкувалися із дорослими, і з маленькими, з тими, хто ще збираються йти до школи. Що вони кажуть? Що необхідно змінити в освіті? І чи хочуть діти взагалі йти до школи? Певно, більше треба індивідуально підходити до кожної дитини. Бо наша школа ще працює, мені так здається. Я вже, певно, так думаю, бо я бачу по дітям, що система трошечки залишається ще совєтською. Багато патріотичного має бути виховання і більше поваги до тих дітей, мені здається. Тому що так же само залишається це отой гвинтик в системі учителя, якби самодержці над тими дітьми. А це не повинно бути, бо Європа так нема такого взірця. На мій погляд, все-таки корупцією пронизана не тільки наша вся сфера нашого життя, а й освіта, зокрема. Дітки є дуже мудрі у нас, які не мають коштів, а могли би вчитися. І за рахунок тих хабарів займають їхні місця діти, які не будуть працювати потім за фахом, за освітою, вони просто займають чужі місця. На мій погляд, треба було б все-таки підходити, більш якісь дотації давати, якісь можливість діткам з малозабезпечених сімей, але які дійсно могли б вчитися. І, власне, це майбутнє, освіта – це майбутнє нашої держави. Моя старша дочка зараз буде навчатися в Польщі, вона почала вчитися з маленької школи. Це великий плюс створення маленьких шкіл у нас. Дітки йдуть вже в перший клас, скажімо, підготовлені. Вона вивчала англійську мову, інші предмети. І відповідно школу вже закінчила без жодної дев'ятки. Але змінювати щось треба. Змінювати треба, тому що якщо ми хочемо щось поміняти і бути європейською державою, освіта в першу чергу, мені здається, потрібні були б вносити якісь кардинальні зміни. Ми би, наприклад, були за те, щоб діти 6 років ще поки не йшли в школу. Я так думаю, бо все-таки трохи ще замалий, якби вік, на мою думку. Бо з 7 років вже, як от було раніше, багато всього нового, звичайно, вперед все йде, але все-таки у цей рік він багато чого дає для діток, я так думаю, це моя думка така. Кажуть, що буде 12-річна освіта зараз, як на мене, то мені здається, це трохи зазайве чогось, бо вистачає, можна вчитись, і вже 11 років вчились. Попробуємо ще 12, хоча всі до цього йдуть, бо це якби нове щось, не знаю. Це зміни ці, вони не зразу відбуваються, і до них треба привикати всім. В школі було добре те, що в тебе якби колеги, однокласники, з ними дуже цікаво спілкуватися. Але один мінус те, що не весь матеріал зрозуміло викладають викладачі. От я, наприклад, подав документи в військовий ліцей, тому що там кажуть, що там кращу освіту надають, що там буде дисципліна, фізична підготовка і так далі. Деякі предмети так навіть дуже цікаво викладали, так, аж як то сказати, розжовували той матеріал так і віддавали нам. Школа мені подобається. Перший клас, коли я йшов, було дуже цікаво. Не розумів, що це таке школа. Дуже хотілося ходити в школу, а от другий, третій клас вже почались проблеми, такі як не вивчив домашню, не вийшло щось там розказати, мама насварила. В четвертому класі я більш так відмінником став. Зараз в п'ятий клас перехожу, дуже цікаво, з ким я попаду в клас, з якими однокласниками, які вчителі будуть добрі чи погані.
тобі цікаво, там які предмети будуть? Ну, не сильно подобається те. Якщо треба ще робити, що немає часу на відпочинку, що всі дні, що ти, що діти гуляють на вулиці, а ти сидиш вдома і робиш домашні завдання. Я люблю ходити в школу. Ну, я люблю вчити математику. Я люблю на перерві з друзями гратися. Не люблю письмо в школі. Ти хочеш іти в школу? Да. А що ти будеш робити в школі? Вчитися. Будеш ходити на уроки, так? Сидіти будеш? А ще що будеш робити? Писати і читати. У тебе там друзі будуть в школі? Так. Ти хочеш в школу йти? Складні програми, радянський підхід в системі освіти, мало уваги індивідуальної дітям, називають вивчани. Школярам подобається в школі спілкуватися, вони ходять туди саме з такою метою дуже часто. В першому класі їм цікаво, а далі вже ситуативно, комусь подобається вивчати якісь певні предмети. Ну і той, хто не був у школі, тому ще цікаво туди йти, а той, хто вже там був, він вже знає, що це таке і вже вчитися не хоче. От така ситуація, так ми поспілкувалися із лучанами. Я думаю, що це такий гарний зріз насправді, і дорослі, і діти змогли висловити свою думку, що ж відбувається і що вони думають про все. І це є проблема, яка, на жаль, зараз поки що не здатна сама по собі розв'язатися. І, як ми бачимо, дуже довго буде тривати цей процес змін. Сьогодні я ставила запитання, які реформи необхідно провести в освіті, як їх необхідно проводити. Ну, от, власне, висловіть свою думку, як ви вважаєте, що необхідно передусім змінити в системі освіти, і говоримо саме про школу. Ну, ви знаєте, я слухала тих хлопчиків, які давали своє інтерв'ю, я згадала своє дитинство. Я згадала, як я теж ходила в школу, і теж в класі були ті, які вчились, хотіли вчитися і не хотіли вчитися, яких, як будемо казати, за ручку водили, а яких і заганяли в клас. Різне ж було, це ж діти є діти, і психологічні ті етапи всі проходять всі однаково. А з чим... Що би сама хотіла, щоб дітям в чому було краще? Щоб діти зміст програм, будемо казати простіше, підручників, був розрахований на їхній психологічний розвиток. Щоб наука не тільки навчання і змісту, і академічного змісту знань превалювала, а щоб... Виклад підручнику матеріалу і самого програмового матеріалу, зокрема, з таких предметів, які вводяться, для прикладу, в 7 класі вперше, як фізика, хімія, щоб ті предмети і зміст програми, і тих знань, які дитина має би знати, відповідали її психологічному розвитку на той момент. Тому що, якщо ми пам'ятаємо, я фізику пам'ятаю в 10 класі, на останньому році навчання нам давали оптику, лінзи, то тепер в перший рік навчання фізики всі ті рисунки оберненого і так далі за змістом, дитина не розуміє, що це таке. Точно так же хімія. Якщо заглибитися в математику, тобто академічні знання дитині повинні даватися уже на рівні, коли дійде до профільної, коли він має вибрати, до чого він має нахили і яку професію він хоче здобути. Хотілося б ще, щоб діти, стосовно ЗНО, я розумію, що ця тема дуже велика, декількох годин, і в кожного буде думка одна від іншої відображатися, але хотілося б, щоб, якщо приймаємо закон про освіту, а значить зміни мали би відбутися і в законі про загальну середню освіту, професійну, як тепер кажуть, бо об'єднують професійну і вищу, першого, другого і вищу освіту, то щоб те зовнішнє незалежне оцінювання, яке відбувається на етапі завершення навчання, і діти на підставі якого отримують атестати, було з української і іноземної мови обов'язковим, історії України, а далі би, щоб дитина мала право використати сертифікат ДПА як ЗНО для вступу з предметів профільних. Тому що зараз говоримо, третій предмет, який має право вибрати дитина, це або українська історія України, або математика,
то б хотілося б, щоб це була хімія для медичних вузів, чи фармація для фармацевтичних, для медичних вузів, щоб це була біологія. Тобто, а тут на даний момент, на кінець цього навчального року, який має розпочатись, виходить так, що три має здати із чотирьох як обов'язкові, а далі при вступі в вищі навчання ще додатково якісь профільні предмети, які є профільними для вступу. То хотілося б, щоб от продумана була ота система випуску ДПА і ЗНО, яка би дала можливість усім на рівних умовах іти вступати у вищі навчальні заклади. Пане Андрію, до яких реформ готові ви? Знаєте, я би дуже обережно ставився до таких слів, як реформа і зміни. Знаєте, такий вислів каже, не дай Бог вам жити в час реформ і змін. Розумієте, тут треба добре продумувати від початку до кінця, не тільки як почати, а як і закінчити. Ви добре пам'ятаєте нашу реформу, коли ми змінили систему оцінювання, так? У нас були оцінки 1, 2, 3, 4, 5, потім ми зробили що? Рівень навчальних досягнень, 12-бальна шкала. Але ми ж знову запуталися. Це сьогодні знову стало оцінкою. Хоча, дивіться, от ви уявляєте собі мішень, так? В мішені йде позначки від 10 в самому центрі до одинички. Тобто, коли людина стріляє, якщо вона попала навіть в один, то це вже досягнення. Правильно? Вже вона не в молоко попала, а в один. А тут дитина знає інформацію на один, то це дуже погано виходить. А реформа була, по суті, оця в тому, що поганого не було. Що один, два, три – це все одно досягнення. Це початковий рівень. Так. Так само, коли сьогодні зараз мова йде про 12 років, я можу зараз навчання, я можу зараз на себе крамолу наведу, але я вам більше скажу. У нас сьогодні 13-річна термін навчання, 2 роки садочку вчать. Чому ви про це забули? Більше того, один, а де хто один, а де хто два. Обов'язковий так один. От, що б я хотів би? Для сільської школи, можливо, це й не буде проблема. Для людської школи сьогодні це буде велика проблема, куди дітей поселити. Розумієте? І якщо цей один рік зробити, оцей, що 5 років початкової школи, не на базі школи, а на базі садочка, це буде можливо ще й краще. Да, вона буде 12-річна, але перший клас, по суті, він буде в садочку. Розумієте? Це є нормально. Завідувачі садків, вони б знайшли, що вам відповідати. Ні, не знайшли. У нас є такі справа приклад. В тому, що вони і сьогодні навчають. Вони вчаться, граються, пишуть, малюють, співають, англійську мову вивчають, танцюють. Воно сьогодні є. Отой перший рік навчання є. Я ж не думаю, що там будуть біологію чи географію вчати в першому класі. Цього не потрібно. Але цей... І, давайте проаналізуємо Англію, Сполучені Штати Америки, візьмемо Данію, Польщу. Так там в садочку починаються ці перші кроки навчання, перші класи в садочку. Візьміть Польщу, школа підставова. Вона ніколи не змішується з середньою школою, чи старшою, чи з гімназією. Вони окремо. Розумієте, в ідеалі, згідно документів, у нас взагалі початкова школа повинна бути відокремлена від основної школи. Ну, на жаль, технічних умов таких у нас немає, але в ідеалі це могло б бути. Тобто, треба цю, скажімо, ви називаєте слово реформа, я так далеко не називаю, просто певні зміни. Так от, я б хотів, щоб ми їх придумали від початку і до кінця, чи ми будемо завершити. Ви бачите, чи ми завершили сьогодні перехід системи оцінювання? Як була оцінка, так і, в принципі, залишається оцінка, що 2 – це погано. Дуже хочу ще від глядачів запитання озвучити. Чи є можливість навчати сьогодні дітей вдома? Відомо, що тільки діток хворих завжди можна. Це є індивідуальна форма навчання, так. Але якщо, наприклад, би батьки захотіли... А підстава яка? Підстава, індивідуальний підхід. Ні, почекайте. Справа в тому, що індивідуальна форма навчання вимагає певної підстави. Тобто є підстава одна – в заключення лікарської комісії. Є інша форма навчання – екстернат. Там також є моменти, коли, наприклад, дитина протягом року перебуває за кордоном. От у нас є, наприклад, такі програми, не знаю, флекс. Дитина протягом року навчає в Сполучених Штатах Америки, а тут екстерном вона здає. Це передбачено законодавством. Хорошо, тоді питання, я не можу поспілкуватися з користувачем мереж. Хто його має індивідуально навчати? Держава? Чи приватний? Якщо приватний, вона може найняти вчителя, хай, скажімо, вдома дитину навчає. Якщо це держава, я не думаю, що держава знайде кошти кожну дитину індивідуально. Я так розумію, що в нас просто ще не розроблена система такої взаємодії між... У нас є така форма, як дистанційна форма навчання, але вона практично не врегульована сьогодні. І в певних випадках тільки застосовувати. Діти пішли на канікули, там, припустимо, карантин,
якісь дистанційно подаються курси, які, ну, якщо це є мережа. Дитина, яка вдома, як ви кажете, індивідуально навчалася, вона ж, напевно, в певний час захоче отримати ще якийсь документ. Хто її дасть? Вже ми говоримо. Сусідка та, що її навчала. Я зрозуміла, у нас вже збіг час нашого ефіру, але я маю таке позитивне завершення, тому що ми побували у приватній школі, яка є єдина поки що в Луцьку і на Волині, але те, що вона є, це вже надзвичайно добре. Я вважаю, що добре, тому що це альтернатива державним школам, і те, що ми побачили, воно, в принципі, складає таке приємне враження. Тому що школа «Скарбниця мудрості», вона існує в Луцьку з 2011 року, там 71 дитина навчається, по 16 дітей у класах. І там є розроблені правила, яких повинні дотримуватися всі. І педагоги, яких повинні дотримуватися батьки, і учні. І обов'язкова така умова. Там є, звичайно, конкурс, за яким відбирають дітей. У школі вивчають поглиблено іноземні мови, які у вашій, пане Андрію. Але от що цікаво, особисто для мене, школа без крику. То є такий принцип. Вчителі не повинні підвищувати голос на своїх учнів, то є вимога, і це відстежується. Ми спілкувалися із директором, паном Сергієм Гупанчуком, і він нам провів екскурсію цією школою. Ви зможете побачити вже на сам кінець сюжет, як виглядають класи, як виглядає сама школа. Я хочу подякувати за увагу всім, хто нас дивився. Нагадаю, що це була передача «Під градом змін». Щочетверга о 18:30 вона буде виходити у прямому ефірі за фінансової підтримки Міжнародного фонду відродження. Відстежуйте, що ми говоримо, що ми викладаємо на нашому сайті «Громадське Волинь», тому що ми намагаємося охоплювати найважливіші теми. Сьогодні говорили про освіту, дуже багато питань не підняли, саме тому що не вистачає у нас ефірного часу, а тема глобальна. У нас сьогодні були в гостях Ольга Богданович, методист з питань здобуття загальної середньої освіти обласного управління освіти, науки і молоді, а також Андрій Киця, директор Луцької спеціалізованої школи 1-3 ступеню номер 1 із поглибленим вивченням англійської мови. У студії працювала Ірина Куненець, ефір забезпечував Олексій Статнюк. Отож, на сам кінець дивимося сюжет про приватну школу. Загалом ось так виглядає клас. Так складається за конкурсом, що діти з різних районів міста і з різних батьки з різними переконаннями, тут немає якихось переваги когось. Правда, це в нас така учительська кімната. Так. Вчителі, більше вчителів мають в кабінеті свої ще столи там і робочі місця, але тут, коли в перервах там якісь такі, то я, в принципі, намагаюся впроваджувати управління, а не керування. От коли ти в команді, просто розподіляєш, управляєш, а не даєш вказівки. Взагалі, в Європі це поняття, ну, скажімо, такого безбар'єрного приміщення, це поняття для людей різного віку, які мають певні проблеми з опорно-рухливим апаратом. Наприклад, бабусі з дідусем хочуть відвідати внука. На третій поверх тяжко піднятися. Якщо є ліфт, вони піднялись на другий поверх, точніше. Це другий поверх. Ось, то вони піднялись і можуть це зробити. Наприклад, в когось там мама з дитиною, да, з колясочкою. От, тобто це безбар'єрність має можливість всім групам людей, зокрема, які мають такі обмежені пересування. Ну, це для хлопчиків туалети. Так, звичайні. А це там для дівчаток, а ось тут посередині якби туалет для неповносправних. Ну, чому ширші двері, ви бачите, дитина може проїхати і більше місця для того, щоб вона могла, ну, відповідно, з допомогою асистента, тому що у нас дітки, які мають особливі потреби, вони мають асистентів, які допомагають їм і в процесі навчання, і на перервах. Ось, ну, вона може заїхати, тут є місце, є кран для неї спеціальний, вода. Ось медпункт. У нас є договір з амбулаторією сімейною, і медсестра від них направлялася до нас.
Ну, гуртки спортивних в нас настільний теніс, шах і шахмати. От у нас є людина, яка має розряд з цього, то відповідно вона викладає ось англійської драми, ну, щоб дітки вчилися спілкуватися, так скажемо, в такому побуті іноземною мовою. Ось гурток риторики в нас був для того, щоб діти вчилися формулювати свою думку. Ось інформатики, гурток, оскільки в нас, знаєте, що перший, другий, третій клас, наприклад, вчився по новій програмі, а четвертий цього, ну, року, що минув, вчився ще по старій програмі. В них не було інформатики, да? А в цих була інформатика. Відповідно, ми їм гурток інформатики робили. Ось країнознавство гурток, такий для, скажімо, загального розвитку дітей, де вони там вивчають країну, там їхній побут, харчування. От просто так дуже цікаво спостерігати, як вони там передягаються, як вони представляють ті країни. Достатньо такий гарний побут на цей гурток, називаємо це так. Ось, ну. За участь гуртка до плачу? Ні. Підручники, так. Підручники ми купляємо у тих же видавництвах, тільки ми їх купляємо за свій рахунок, тобто нам їх не видають. Ось цього року я зробив спробу, можливо, нам допоможуть, якщо будуть підручники додаткові, то ми їх отримуємо, бо ціни ростуть. Відповідно, ми вже не дуже в силі забезпечувати ці всі. Це зал якби церкви, але ми його орендуємо в робочі дні, як актовий зал школи. Тут проводимо різні заходи. Ось як внутрішньошкільні, так і вдалося нам декілька разів провести такі загальношкільні семінари для вчителів, бо маємо трохи контакти з різними людьми із шкіл, скажімо там, Англії, Норвегії, Сполучених Штатів. Проводили тут також якусь зустріч з точки зору на тему навчання в дітей, які мають особливі потреби в закладах міста, області, проблеми якісь. Це наше їдання. Я формую так меню, щоб діти отримали все необхідне, що їм потрібно для розвитку дитини. Щоб входило м'ясо, риба, овочі. Я бачу, що їм подобається моя їжа, і ми стараємося, щоб діти все з'їдали. Піцу дуже люблять, ліниві вареники люблять, ліниві голубці люблять, котлети дуже люблять. Соки в нас є кожен день, фрукти, зараз яблука. Ну, такі, що нам дозволяють в дитячому харчуванні, ми це вводимо. Ми зараз думаємо, може робити якісь такі, щоб діти могли собі вибирати, що вони хочуть. Тому що діти різні їдять, і дійсно буває таке, що якась є така страва, що одна дитина просто вона його не їсть, і ти там танцює, пригає, вона все одно їсти його не буде. Це спортзал. У нас є ще на вулиці майданчик. Те, що потрібно там більше руху, ми на вулиці робимо. От в час, в період року, який дозволяє. Сюди більш там гімнастичні переносимо вправи. Це наші майданчики. Якщо ми говоримо про те, що якісь зміни в країні, то можливо в процесі змін і якісь проблеми виникнуть, але щоб було видно, що ці проблеми в кінці кінців приведуть до того, що ми, ну, краще будемо жити, краще будемо працювати. Ну, мені здається, що от інформування саме цього не вистачає Міністерства освіти, саме їхніх ідей, змін. Якби, якщо ми орієнтуємося по тому, що міністр дав інтерв'ю, розумієте, мені здається, це не той підхід має бути. Має бути якась чітка база тих листів, постанов. І ти заходиш, ти спокійно собі на сайті дивишся, і ти спокійно, що ти робиш саме так, як вимагає законодавство. А не ти зробив там робочий навчальний план, потім виявляється, що прийшов лист, але до тебе якось він ще не дійшов. От на сайті його, звичайно, немає. От, ну, мені здається, що тут над цим треба працювати.